Бояться покалічитися мешканці м'ясокомбінату. Кілька днів у під'їздах їхніх будинків немає освітлення. Житлосервіс номер 5 папірцем на дверях попередив. Люди перевищили ліміт споживання майже в 2 рази. Через це мусять сидіти в темноті. Але ж день став довшим, обурюються мешканці. І лампочки вони вкручують малопотужні. А якщо хтось ногу зламає, хто відповідатиме? У нас світла не стало 2 дні вже. Сьогодні 2-й день. Темно. Не можна ні вийти, нічого. Люди больні. Я, наприклад, інвалід 2-ї групи. Ходити я теж не можу. Темно, боюся відкритих дверей, боюся, ті люди йдуть, спотикаються, больні в нас. А ми за квартиру я плачу вовремя, у мене все оплачене, долгів у мене немає. Так само і в під'їзді. Одна в нас тут є така, ну то хай до неї приймають міри, але всі мешканці не повинні страдати за одної її. Так я думаю. Темні під'їзди застали мешканців кількох багатоповерхівок. У житлосервісі пояснюють, із жовтня там різко виросло споживання електроенергії для освітлення місць загального користування. Чому потужність виросла, житловики не розуміють. За роз'ясненням звернулися до Житомиробленерго. Просто там, де немає лічильників, ми по потужності раніше рахувалася одна сума, зараз вона чогось різко виросла. Ми просто звернулися, дайте нам роз'яснення, чому от виросла потужність. Тому що навіть замінити на сьогоднішній день того лічильника, якого ніколи роками не було, це дуже великі кошти. Вочевидь, енергію крадуть, але піймати злодіїв, каже директор, не можуть, людей немає. Мало того, частина мешканців і за обліковану електроенергію не платить, а страждають усі. По тарифу, який у нас на сьогоднішній день діючий, мешканці наших будинків на цей вид послуги повинні сплачувати десь у місяць при 100% оплаті 7,5 тисяч гривень. Із цих 7,5 тисяч гривень ми повинні утримати 2 електрики, закупити необхідні матеріали для ремонту, це десь в середньому 3 тисячі гривень. То, як ви зрозуміли, на освітлення залишається всього 4,5 тисячі. І це після 100% оплати. Починаючи із листопада місяця, ми тільки за активну електроенергію сплачуємо по 8 тисяч, в середньому 8200, 8300. При надходженні, якщо люди оплачують на сьогоднішній день від 85 до 90%, це біля 7 тисяч. То ви зрозумієте, при надходженні 7 тисяч витратити на цю послугу 11 тисяч. Для підприємства це дуже накладно. За схемою, який будинок не платить, в тому усім не світить, житлосервіс працюватиме і далі. Більше того, приватне підприємство обіцяє взагалі відмовитися від обслуговування будинків із великою кількістю боржників, як Отразкової 45. Там, бідкається директор, люди перестали платити після виконаного ремонту. Я вам скажу, подати сьогоднішній день боржника ми подали. Наприклад, ми подали 8 чоловік. Но ситуація така, що ми за цю людину подачі матеріалів в суд, ми повинні заплатити державне мито і плюс інформаційні трати 30, десь 80 гривень. Людина не платить, плюс ми ще 80 гривень за те, щоб її в суд подати. Це треба зняти з когось 80 гривень і за цю людину ще заплатити. А суд відбудеться, з цієї людини стягнуть гроші, не стягнуть, то в неї майна немає, то вона доходу немає. І так трапляється, що ми ще до її боргу додаємо іще борг на судові витрати. І знову страждають ті люди, які добросовісно платять. У 6-му джерепі була та сама ситуація. Будинки без лічильників стали споживати більше електроенергії. Але проблему тут вирішили по-іншому. Встановили потужні діоди. Тепер у тих, хто відбиратиме енергію, виходитимуть з ладу побутові прилади. Економимо на інших будинках, ставимо діоди в електрощитових на освітлення, щоб зекономити, і переводимо на меншу можливість потребління, щоб було електролампи, встановлюємо з меншою потужністю. Там, де немає, ми вставляємо, вже встановили 2 лічильники, на цей місяць знову заплановано 3 лічильники. Взяли рахунок, проплачуємо і будемо встановлювати. Да, значить, один лічильник 600 гривень, зараз ми ставимо електронний лічильник, самий дешевший, який зараз на нинішній час, і плюс пломбіровка, провірка десь в порядку 400 гривень. Після кількаденної перерви у під'їздах будинків на м'ясокомбінаті світло з'явилося знову, та чи надовго, бідкаються мешканці.